Ну, ідея виникла, да, 6 років тому, поспілкувалися з священниками нашими, римокатолицькими, і зробили таку ідею, яка радує наших виноградівців і наших дітей. Тварини будуть з 24-го, тобто ночі буде відкриття, по 15 січня. Приймати буде мій батько, який займається ними і круглий рік, тобто баранчиками і осликом, відомим за 6 років усіма як Моті. Хочу побажати мирного неба над головою і щасливої землі під ногами. Келемишини пекет.